Росії жорстоко вбила активістку, яка виступала за свободу українців в'язнів Кремля та проти анексії Росією українського Криму. Тіло 41-річної Олени Григорієвої з численними ножовими пораненнями знайшли у Санкт-Петербурзі неподалік від її будинку. Григорієва була постійною учасницею протестів. Її затримували під час акцій проти тортури, репресій, пікетів на підтримку Олега Сенцова та Романа Сущенка на захист прав кримських татар, а також ЛГБТ-меншин. За словами адвоката загиблої, останнім часом їй неодноразово погрожували. Через це жінка зверталася до правоохоронців. Поліція затримала підозрюваного у вбивстві. Ним виявився річний житель Башкуртостану.